прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Ми приїхали відстояти права свої. Ми хочемо працювати. Ми хочемо забезпечити свої сім'ї. Ми всі залишились без роботи. Дозволити вийти на маршрути. Таке вимагали під час мітингу автоперевізники Одещини. Цель состоїть в тому, щоб ослабили правила карантину для легального перевозчика. Тобто всім відомо, що люди оплачують налоги, оплачують оренди. Велопішохідну естакаду на трасі «Здоров'я в Одесі» відкриють наприкінці травня, на початку червня. На сьогоднішній день сама велопішохідна естакада перегорожена. Діло в тому, що вона не завершена, залишились останні штрихи. Під Одеською обласною державною адміністрацією мітингували автоперевізники. Вимагали для себе послаблення карантину, а саме дозволу вийти на маршрути. За інформацією поліції діалогу, порушень зафіксовано не було. Проте одне попередження учасникам акції виписали. Більшу подробиць розповість Олександра Мельниченко. О 10-й ранку приміські автоперевізники зібралися під стінами облдержадміністрації. Ми приїхали відстояти права свої. Ми хочемо працювати. Ми хочемо забезпечити свої сім'ї. Ми всі залишились без роботи. Валерій Шилінг працює на 46-му маршруті Одеса-Дачне. Каже, водії розробили план для роботи в умовах карантину. Якщо возити кількість пасажирів, тих, яких обозначено по технічному стані автобусом, то ми можемо увеличить количество транспортов, сократить время, но только перевозить, допустим, только то количество, которое в техпаспорте указано в автобусе. Много работников уже начало увольняться. То есть, если мы даже и запустимся, мы уже не сможем обеспечить то количество транспорта, которое было, то есть водителей транспорта у нас есть. Представник громадської організації Українського транспортного союзу в Одесі Сергій Швець зазначив, до влади звертаються не вперше. Ми обращались в госадміністрацію, но нам обещали, что у нас будет выслушано, нас выслушали, что наше обращение будет передано в Киев. Цель состоит в том, чтобы ослабили правила карантина для легального перевозчика. То есть всем известно, что люди оплачивают налоги, оплачивают аренды. Появилось очень много нелегалов в связи с этим. Маленьких восьмиместных маршрутов, которые без соблюдения каких вообще-либо карантинных норм, да, возят людей в разные точки. До мітингарів вийшла депутатка обласної ради Олена Луговська. Сказала, що чи звертатимуться до Верховної Ради із питанням про вихід перевізників на маршрути, вирішить на найближчій сесії. По документам ми можемо подати обращення в Верховну Раду до президента, щоб внесли додатки, зміни до того закону про послаблення карантину. Оце конкретно, що ми можемо зробити. На рівні обласної ради ми не можемо відмінити це. Але ми можемо звернутися, і вони дослухаються. Тривала акція 2 години. Олександр Яценко, інспектор поліції діалогу, зазначив, у ній взяли участь близько 60 людей. На місці перебуває близько 60 осіб та 10 транспортних засобів. Станом на перший час групи порушень публічної безпеки і порядку не зафіксовано. Олександр Мельниченко, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Рух міжміського транспорту можна буде відновити на 3-му етапі виходу країни з карантину. Про таке сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Далі міжміського транспорту, далі метро. Зараз це однозначно призведе до спалаху, який верне країну назад до початку карантину, з яким ми боролися від березня місяця і який призвів вже сьогодні до того падіння, яке ми маємо в економіці, і до тих криз, з якими будемо справлятися протягом цілого року. До 12 липня 2020-го продовжили термін тримання під вартою обвинувачуваному замаху на вбивство з ознаками замовлення на громадського діяча Віталія Устименка. На судове засідання не з'явився свідок нападу, через що не були опитані обвинувачувані. Зазначимо, обвинувачувані своєї провини не визнають.
На свободі обвинувачувані Юрій Гаврилюк та Станіслав Руденко можуть ухилятися від явки до суду. Таку думку під час засідання висловив прокурор та клопотав про продовження тримання під вартою на 2 місяці. На свободі обвинувачені можуть впливати на потерпілого, на свідків, так як у нас ще один свідок не з'являється і не зрозуміло чому вже великий час. Також вважаю, що обвинувачені у зв'язку з характером вчиненого кримінального правопорушення схильні до вчинення інших кримінальних правопорушень. Обвинувачувані своєї провини не визнають. Всі докази, які пред'являє нам прокуратура, вони не є дійсними. Зі свідків є тільки близький друг і все. Вважаю, що це все бред, тому що сторона там. Который сидит напротив нас 20 месяцев подряд, говорит одни и те же слова и при этом ни единого аргумента не предоставляет. Після наради суддя Сергій Кичмаренко виніс рішення. Обвинувачувані залишаться під вартою до 12 липня. Захист обвинувачуваних з рішенням суду не згоден. Вважає, що немає підстав тримати Гаврилюка та Руденка під вартою. Тримання їх під вартою – це є недоцільним, є інші запобіжні захисти, є електронні браслети, є цілодобовий домашній арест, є нічний домашній арест, є їх маса інших запобіжних заходів. Явка в нас немає, у моїх клієнтів немає жодної думки про те, щоб не з'являтися. Ми самі заінтересовані, по-перше за все, в тому, щоб дійсно розібратися об'єктивно і встановити істину в цьому кримінальному провадженні. Рішення суду прокоментували потерпілий Віталій Устименко та його захисниця. Є великі сумніви, що вироком суду буде, власне, що в підсумку ці особи, які здійснили на ними напад, навіть виконавці, що вони отримують покарання. Тому що з огляду на те, як ведеться слідство, з огляду на те, як відбувається весь цей процес, то в мене є великі побоювання і підозри, що вони в той же час, коли оголосять вирок, вийдуть на волю. Вони зазначали, що нові ризики не з'явилися, і нібито це є підставою припинити строки тримання під вартою на даний час. Але є певні підстави вважати, що нові ризики не з'явилися саме тому, що ці особи перебувають під вартою на час проведення судових засідань. Вони не мають можливості впливати на свідків і на потерпілих. Наступне засідання по справі відбудеться 12 липня 2020 року. Валентин Блях, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, замах на громадського діяча Віталія Устименка було скоєно 5 червня 2018 року. Обвинувачувані у цьому Станіслав Руденко та Юрій Гаврилюк були затримані у вересні того ж року. Тоді вони були поміщені до слідчого ізолятору без права внесення застави. Я вийшов з редакції Суспільного телебачення, буквально пройшов 10-15 метрів, на мене напали ззаду двоє незнайомих осіб спортивної зовнішності. Ззаду почали бити по голові, повалили на землю, наносили удару в голову ногами і в голову по ребрам і нанесли мені ножовий удар, я так розумію, намагались по ниркам, але потрапили трохи нижче. 27 нових хворих на коронавірус COVID-19 виявили за добу на Одещині. З них 8 – одеситів, 19 – жителів районів області. Таку інформацію повідомили в прес-службі Одеської міської ради. Таким чином, станом на 13 травня, за даними Громадського центру здоров'я, усього в Одеській області 680 людей з діагнозом COVID-19. 39 пацієнтів одужали. Зазначимо, за даними Міністерства охорони здоров'я, нині в Україні 16 425 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 439 людей померли, 3716 пацієнтів одужали. 402 хворих виявили за останню добу. На цій карті ви бачите області, де є зареєстровані випадки. Найбільше хворих – в Чернівецькій області – 2444 людини та в Києві – 1960 людей. Кабінет міністрів пом'якшив умови перебування на вулицях та на літніх майданчиках ресторанів, де раніше дозволялося перебувати виключно двом людям за столом. Уряд цей перелік розширив до 4 людей, залишивши відстань 1,5 метра між місцями для сидіння.
Нас було дозволено виключно літні тераси, просто неба. Поспілкувавшись із рестораторами, ми додали ще можливість перебувати під тентами на верандах, зазначив під час засідання уряду міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Окрім того, тепер збільшиться кількість людей, які можуть пересуватися вулицею разом. Раніше гуляти дозволялося не більше як двом людям, тепер дозволено вісьмом. Велопішохідну естакаду на трасі здоров'я в Одесі відкриють наприкінці травня, на початку червня. Про таке розповів керівник управління дорожнього господарства Одеської міської ради Андрій Санду. Каже, як тільки нанесуть на естакаду захисне покриття, приберуть усі перегорожі. Подробиці далі у сюжеті. Ми знаходимося на трасі здоров'я на 10-й станції Великого фонтану. Тут добудовують велопішохідну естакаду, яка з'єднує Київський та Приморський райони міста. На сьогоднішній день сама велопішохідна естакада перегорожена. Діло в тому, що вона не завершена. Остались останні штрихи, і насамперед це фінішне покриття самої велопішохідної естакади. На сьогоднішній день там проводяться підготовчі роботи і буде нанесений фінішний слой з полімер-бетону. Завершити роботи планують наприкінці травня, на початку червня. Ділянки дороги, які пошкодив СУВ, укріпили опорами, каже Санду. А ползневі моменти, які на сьогоднішній день є там, в ряді міст вони на естакаду не впливають, на пішоходів не впливають. Як зазначила відвідувачка траси здоров'я Ірина, естакаду тимчасово відкривали, тож жінка встигла по ній проїхатись. Там дуже просторно, їдеш на велике просто, і ніхто тебе не збиває, не хвилюєшся. Взагалі класна ідея, звісно, дуже прикольно. Во-первых, їдеш і море з однієї сторони, з іншої сторони зелень, і тебе прямо охватывает відчуття польоту. А по наріканням дорогу треба доділити все-таки, тому що там плітка, вона ходить туди-сюди. Конкретно цим маршрутом пользуюсь не часто. Живу в другом районе, но было бы приятно покататься тут. Очень комфортно. Если, например, мы ставим машину на Кивалова, то, конечно, очень удобно, чем спускаться по лестнице. Да, намного удобнее. Нагадаємо, тендер на будівництво естакади оголосили в жовтні 2017 року. Роботи проводить компанія «Ростдорстрой». Христина Шкрябіна, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Близько 800 дерев, крупномірів та 200 тисяч весняних квітів висадили у цьому році в усіх районах міста. Таке журналістам Суспільного сказав головний інженер комунального підприємства «Міськзеленрест» Володимир Хрома. Розповів, які подальші плани установи щодо озеленення міста. Після цвітіння весенників, це десь буде сьогодні у нас май, десь початок іюня, ми перейдемо на висадку літників. Всього підприємство планує, ну, на ежегодно, в принципі, одна і та ж количество, это порядка миллиона растений выращивается. Да, это горшечные, это рассада летних цветов, это герани, петунии, тагетисы. После завершения цветения весенников приступаем к высадке летников. Их где-то будет порядка 600 тысяч. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергієва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини. До зустрічі!